Привіт. У нас тут велоподорож. Так, сьогодні я цій горці сказав пока. Скоріше до побачення. Але бачу, що тут з'їжджають на велосипед. Зроблю невеличкий огляд дороги нашої. Ми їхали лісовою дорогою, тепер тебе очікує. Ось так тут знаки, але ми вже нам туди. Там ж горка і все. Якщо будете бачити ось таку дорогу, то ви не заблукали. Ми їдемо на карпатський маяк. Вело Бескіди. Ось як завжди, наша подорож перейшла в хащі конкретні. Я думаю, що тут краще піпішки, ніж на велосипеді. По цьому маршруту Вело Бескіди. Ну, нарешті ми вже тут. Зараз ми з вами розпакуємо. Це карпатський маяк. Знаєш, що робити? Вподобайку, комент і підписка. Дякую, що задивився до кінця.